Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, ну, ви в курсі, як завжди буде така. Ну, і ви в курсі, що завжди, коли до нас приходять військовослужбовці, це для мене завжди найкраща розмова, тому що, ну, більш важливої теми, ніж війна, зараз нема в усіх її аспектах. Ну, а коли з ким про неї говорити, як не з тими людьми, які насправді все це на собі власне вивозять, а не тих, хто робить вигляд, що це так. Ну, і сьогодні у нас дуже почесний гість, тому що це, по-перше, капітан, по-друге, цілий пресофіцер, потім пресофіцер кого? Цілої бригади, я не знаю, чи варто цього далі так називати, гвардії наступу, напевно, варто. І це знаменита бригада «Рубіж», АК-4 бригада швидкого реагування Національної гвардії, яка ще з'явилася з 2016 року. Це наша там зірцева бригада, яка перша створювалась за стандартами НАТО. Коротше, це одна з найкрутіших, насправді, на мій погляд, бригад нині на фронті, в якій є там і батальйони «Свобода», і, здається, їх уже два. Тобто люди реально, напевно, ну от саме ті, на чиїх плечах все це стоїть. Привіт, пане Андрію. Вітаю. Андрій Куліш, забув сказати. А, ще забув сказати, що він один з найпопулярніших англомовних, ні, напевно, він найпопулярніший англомовний військовий блогер України під ніком Кептен Старскі. Правильно сказав? Оперейтор Старскі. Оперейтор, боже, Кептен, боже. Я вже так, знаєш, Кептен. Ну, в кінці кінців, коли ж ти станеш майором, а дійсно, було б Кептен, було б якось не дуже, чи не станеш? Це була би халепа, якби був Кептен Старський, і потім мене би там підвищили. А потім Колонел, а потім Дженерал. Довелося б кожного разу міняти назву свого YouTube-каналу, це погано впливає на... Ну, це добре впливає на... На пафос? На мораль, але погано впливає на охоплення. Ну, якщо серйозно, то Андрій щойно повернувся, він перебував зараз зі своїми там підрозділами на... Скажімо так, на Донецькій ділянці фронту, скажімо так, да? Не будемо уточнювати, не треба уточнювати. Ну, на одній з тих ділянок, ну там всюди, повірте, лютий заміс, але це той там, де заміс от прям, ну от одна з квінтесенцій всіх лютих замісів, які є. Твоє відчуття, от мене дуже цікавить, наскільки, ну понятно, ви не на Південному фронті, тобто не на Запорізькому напрямку, тобто... Чи можна дійсно говорити про те, за твоїми враженнями, що Україна таки вже остаточно перехопила ініціативу? Чи це гойдалки отакі от постійно? Вони ми. Можна сказати, що на війні може трапитись усе. І якщо сьогодні ініціатива в твоїх руках, то завтра все може помінятися. І все може помінятися в найкоротші терміни. От, тому треба утримувати те, що ми маємо, і треба працювати на перспективу, думати наперед. Абсолютно все перераховувати. Але я погоджуюся з тим, що у нас є чимало успіхів. От, скажімо так, є як успіхи, так і тактичні поразки. От, але успіхи є, є здобутки. Можна говорити про тактичні здобутки. Саме от на нашому напрямку є позиції, які ми тримаємо під своїм контролем. От, як правило, ті позиції, які ми беремо, вони до КАЦАПів вже не повертаються, ну, але буває всіляки. Тобто, якщо говорити про населені пункти, то там ситуація більш динамічна, скажімо так. Угу. От, і має таку тенденцію до змін. За моїми спостереженнями, якщо порівнювати із тим, що відбувалося на Донбасі в 2014-2021, то на Донбасі зараз... в рази зросли шанси загинуть, скажімо так. О, тому що КАЦАПи, якщо порівняно із попереднім роком, коли ми досить активно використовували наші безпілотники і для координації артилерійських ударів, і для знищення особового складу, FPV-дрони, то КАЦАПи, на жаль, вчаться. От, Русня, на жаль, навчилася їх застосовувати і проти нашого особового складу. Тобто вони фактично вчаться у нас. Це означає те, що ми маємо все рівно бути на два кроки попереду них, і ми маємо переважати їх як чисельно в плані дронів, в плані операторів, в плані постачання, забезпечення. Ну, дронів от займаюся, всьому, як так, можу, чесно. Так. Так, і маємо їх переважати професійно, звичайно. До речі, ладно, раз уж ти одразу про це заговорив, давайте дійсно давай спочатку про ворога. Це прям хороший тон завжди спочатку ворога обговорити, а вже потім про себе говорити. За твоїми враженнями, ну тобто дрони, от я би дуже хотів зрозуміти, дуже часто приходиться чути від
людей, які займаються у нас дронами, про те, що наша проблема в тому, що у нас, скажімо так, у нас може їх і більше, але вони не стандартизовані. Тобто, грубо кажучи, у них це вже історія про просто промисловість. Тобто, у них є там буквально 3-4 моделі, вони їх фігачать в промислових масштабах. При цьому, ну, це далеко не найідеальніший витвір мистецтва, треба визнати. Тобто, той же ланцет, Русня, звісно, любить викладати відео, як він кудись попадає, але вони не викладають, що 80% нікуди не долітає. Це теж правда. Але от мені дуже цікава твоя точка зору. То все-таки, ну, і от дуже важливо зрозуміти, от, тому що от є такий зрадофільський підхід. Все, ми програли, Росія нас обганяє, є суперпереможний, що ні, ми все одно впереді. А от як воно насправді особливо напередку відчувається? Тобто, як працюємо ми, як працюють вони, у кого є перевага, тим більше, що у нас реально їх дуже багато різних, там цілий зоопарк цих дронів. Коротше, от є купа, вибачте, чим мене на цензорі ми займаємося. Ми просто робимо там фітові дрони одне. До речі, ні, в вашій бригаді ми, здається, їх не поставляємо, але там 4 бригадам іде, і вони працюють аж гай-гуде. Це тупо волонтерський проєкт. От мені тому дуже цікаво зрозуміти, от за твоїми враженнями, у кого перевага в даний момент, враховуючи оці от обставини? Ну, враховуючи, що дрони – це в основному розхідний матеріал, якщо говорити про дрони спостереження, дрони тактичного рівня, дрони FPV, то, ну, зрозуміло, це більш-менш розхідний матеріал. Враховуючи це, я би не сказав, що велика проблема в тому, що вони у нас якісь нестандартизовані, що у нас їх там цілий зоопарк. Чому? Тому що їх дуже багато, відповідно, з кожним дроном треба, скажімо так, боротися по-своєму, протидіяти йому по-своєму. Тому, якщо ми знаємо там характеристики, наприклад, от є Орлан, Зала, там Ланцет і тому подібне, то Суперкум. Да. Суперкум. Ну, я не знаю, як його називати. Суперкам. Ну, дуже дивно. Щось таке, так. То у нас це все, скажімо так, у нас величезна мішанина, у нас дуже багато фахівців, які там фахмани от просто на своєму напрямку, які знають на 100%, як працюють їхні дрони. Дуже класно, що у нас ці от ком'юніті дронщиків, що вони між собою спілкуються, діляться досвідом. Це взагалі, на мою думку, дуже-дуже класно. Дуже класно, що так відбувається у нас. От, окей, ну от якщо там без зайвих подробиць, але окей, от, наприклад, ваша бригада. У вас же, напевно, є окрема там чи рота аеророзвідки, окрема рота аеророзвідки, грубо кажучи. Ну, грубо кажучи, так. І вона займається і розвідкою, і ударними безпілотниками, всім. Ну от я не буду питати там, які у вас безпілотники, я просто, мені теорія цікава, з якої точки зору. Чому, наприклад, говорять про стандартизацію? Тому що, типу, ну от умовно кажучи, у тебе там є там концепція розвідку там. Там БПЛА, військ чи як завгодно в Україні написано, значить, на відділення треба такі, на роту такі, на батальйон такі. Ну, ти розумієш, по тактико-технічних даних. Це так працює вже чи ще ні? Десь працює, десь ні. Тобто я більш детально про це говорити не можу, бо я не аеророзвідник. Я бачу, як вони мінусують Русню своїми дронами, вони це виходить дуже класно. От, але більш детально, я думаю, що вони самі про це можуть розповісти. Але, в принципі, ти абсолютно правий, тому що на кожному рівні потрібні свої дрони. Наприклад, батальйон не може послуговуватися суто там коптерами. Це вже суто коптерами на тактичному рівні. Їм потрібні дрони оперативно-тактичного рівня, тобто ті, які можуть літати там на 40, на 100 кілометрів, тобто от такі. Звичайно, вони є. Те, що вони, ну, не стандартизовані, я думаю, що в реаліях України це абсолютно нормальна тема, тому що у нас... А як їх масштабувати, друже? Ти ж розумієш, чим проблема? Так, да, так. Да. Ну, тут вже, бачиш, вже фахівці вже на своєму рівні, я думаю, якимось... Ну, це не до тебе питання, це до Міноборони, звісно, питання. Просто я розумію, що я боюсь. У нас, скільки у нас там, десятки бригад. Десятки, там, сотні, там, якщо не тисячі рот аеророзвідки. Всім треба цей. У кожного своя, наприклад, ну, я просто кажу, як людина, яка займається однією школою аеророзвідки. В чому проблема? Ну, от кожна школа вчить на, от там, тин-тин-тин-тин-тин. І тут тобі раз кажуть, на, а ти на ньому не літав. Да. І це час, ти розумієш? Ну, типу, ти втратив апарат. Ну, якби, ну, це теж гроші, це час, ти розумієш. От що я маю на увазі. І мені пояснили, що сила Русні в тому, що, ну, да, ланцет це далеко не ідеальне, але воно працює, і от всі довбадятли вчаться на тому довбаному ланцеті. І всі вміють. І в цьому, типу, їх перевага, і вони його фігачать в промислових масштабах. До речі, їх стало більше останні от пару місяців на фронті, за твоїми враженнями? За моїми враженнями, їх стало набагато більше. Не лише сам, не лише ланцетів, якщо ми говоримо про ударні дрони, а і FPV-шки. FPV-шки само собою. От мені Макс буквально там пару днів тому писав, що... Це підлеглих пана Андрія, да, це мій колега, пресофіцер з нашої бригади, каже, буквально перед лицем пролетів. От, ну, пощастило.
І дуже багато дронів спостереження. Бували випадки, коли от ми їздили, наприклад, на позицію там до Арти, і бували випадки, коли над нами там від 5 до 9 орланів і зал літали. От, тим більше, що у них дрони, вони ж працюють у зв'язці. Тобто літає, наприклад, дрон спостереження і пару дронів ударних. І от вони там визначають цілі, ударні дрони летять на ці цілі, відпрацьовують. Тобто були випадки, коли їх, ну, от така от зграя літала, от просто от в нашому квадраті, наприклад. Тобто повернулося літо 22-го року? Ну, я не знаю, наскільки доречно порівнювати з літом 22-го. Ну, ти ж пам'ятаєш, коли орлани висіли просто як туча постійно позиціями? В общем, їх багато. От моя думка така. Їх багато, вони працюють і вдень, і вночі. Чому вони, чому їх так багато саме от на лінії фронту? Тому що росіяни полюють на техніку і на особовий склад, які прибувають на позиції. Або виходять, ну, з позиції. Ну, з ротації, так. Да. Тобто вони знищують техніку, яку вони визначають, яку вони бачать, вистежують із допомогою своїх дронів. От, і намагаються атакувати, координують удари артилерії по цій техніці. Я от був на позиції, і мене ввечері мала забрати автівка. Коротше, за тою автівкою цілу ніч Артуха полювала, так що вона мене забрала аж під ранок. У неї така була дира в лобовому склі від уламка. От, то ситуація отака. От. Тобто зараз складно не просто відвоювати на позиції, а складно навіть дістатись туди або вийти з позиції живим і здоровим. Ну, я так розумію, це ж саме стосується і них. Ми ж теж так само працюємо проти них. Безперечно. Безперечно. І як в таких умовах, от ти мені, я розумію, що це абсолютно дебільне питання, але, ну, я його все-таки задам тобі на правах цивільної людини. І як в таких умовах ще можна наступати? Можна, тому що тут вже дуже багато вирішує не лише там твоя підготовка, але й твоя мотивація. Тому що у нас мотивація є. От. І наша мотивація, вона набагато сильніша, ніж мотивація кацапів. Але, як я вже казав сьогодні, шансів померти на Донбасі в рази тепер більше. Ніж якщо було порівнювати там з тим же 21-м роком, ну, я думаю, з 21-м роком навіть не порівняти. Ну, 21-й рік це взагалі було, в принципі, ще певне затишшя, можна сказати, навіть якщо порівняти взагалі 14-22, то, в принципі, 21-й був достатньо тихий рік. Да, і чому я, власне, про це розповідаю? Просто для того, щоб наші слухачі і глядачі, щоб вони мали розуміння того, що воїни, які сьогодні там воюють, що вони роблять не просто героїчно, а просто титанічну, титанічну роботу. Це неможливо уявити, тому що люди в тих умовах зберігають ще нормальний бойовий дух і готові працювати далі, готові йти, скільки б цього не було потрібно. Добре, ну, власне, виходить, що гвардія наступу зараз на Донбасі в масті своїй воює, по великому рахунку. Скажімо так, чи можу спитати, чи має стосунок твоя бригада до тих успіхів, які має зараз українська армія під Бахмутом, без уточнення? Дотичні. Дотичні, окей, називаємо добре, дозволю. Дуже, дуже так. Тісно, дотично. Окей, давай тоді спробуємо, ну, пробігтися по лінії фронту, там потім на більш глобальні проблеми, але з цього розпочнемо. Ну, знову ж таки, твої оцінки. Ну, от, власне, з Бахмуту розпочнемо. Що у нас там? Тобто, грубо кажучи, я так розумію, що на південному фасі дійсно є достатньо серйозні успіхи, на північному, ну, скажімо так, ситуація статична, більш-менш, ну, тільки бої люті. Чи є шанси, що ми в цьому році відіб'ємо руїни Бахмуту? Давай так спитаємо. Шанси є завжди. Знову ж таки, на війні все міняється дуже-дуже швидко. Особливо ми всі бачили ефекти доміно, які час від часу трапляються в російській армії, жести доброї волі. Угу. От. Але якщо говорити про настрої кацапів саме на Бахмутському напрямку, я думаю, що глобально вони вже розуміють, що їм скоро доведеться такий жест доброї волі зробити. Психологічно, і це вже не раз помічалося, у них там особовий склад, скажімо так, перебуває в такій печальці. А хто це, до речі? Хто проти там і вас, і ваших там смежників? Там величезна різна, там солянка, величезна збірна солянка, да, з різних підрозділів. Є і кадировці, ну, ми їх бачимо не часто, вони десь там в тилу знімають свої... Помекані овець, напевно. Знімають свої відео для соцмереж. Є різні підрозділи, є, в принципі, і хороші підрозділи, такі досить професійні. От, наприклад, хто це? Десантники? Десантники їхні, ну, десантники, їх можна назвати, скажімо, їхньою там найбільш, не то, що найбільш боєздатним типом війська, напевно, єдиним таким більш-менш боєздатним типом військ.
величезна кількість різних, скажімо, ашмьотка, оцих от залишків різних підрозділів, з яких намагаються щось сколотити. От. Чому це добре? Тому що між ними взаємодія, ну, абсолютно. Що у них зі зв'язком, друже? От, до речі, дуже цікаво, вони ж постійно виють, поганий зв'язок, укропав, хороший зв'язок. Це зберігається, що у нас кращий зв'язок, чи у них? Чи вони, там, вони так і сидять на тапіках, чи і ми на тапіках вже сидимо? На тапіках сидять усі. Чому? Тому що тапіки – це штука, яку неможливо перехопити, яка, в принципі, така більш-менш, ну, надійна. Тільки перебити снарядом, ну? Тільки перебити снарядом, так, що, в принципі, ну, в моєму досвіді траплялося неодноразово, але тим не менше. От, якщо репка працює, то тапік – це такий надійний зв'язок, і репка, як правило, працює. Тобто, реп працює завжди. І їх, і наш. І їх, і наш, так. Да. А що вони зв'язують? Ну окей, це я розумію, але ж, ну, я маю на увазі, от ми сказали про зв'язок підрозділів, ну вони ж якби теж вже бігають не з Баофенгами, наскільки я знаю. Тобто у них у більшості вже є хороші вниші, матароли у них є, і, ну я не знаю, Харріса може і ні, але матароли є. Матароли є, ну ти знаєш, я от і досі бачив там деяких представителей цих терористичних формувань на Баофенгах. Тобто вони таким не гнушаються. Знову ж таки, дивись, доступ до сучасних технологій у них то є, то немає. Тому вони зараз намагаються користуватися тим, що є. От, китайці, зазвичай, Баофенг. До Баофенгів у них доступ, звісно, є. Ну і знову ж таки, це дає нам можливість передбачати їхні там подальші кроки. Ну, не лише Баофенг, звичайно. Ще одне питання. Ну, там нещодавно, там, здається, вчора, не суть важливо, там, пам'ятаю, чергова була істерика, ще недобитих русських воєнкорів, називаємо це так. Ну, в смислі, так і ми їх добиваємо, і вони їх свої добивають, щоб зайво не гавкали. О, це прекрасно. Так, да, це дуже приємно. Але я до чого? У них там була істерика, от через те, що там ніч, от, опять Кліщеївка, та-та-та-та-та, і снарядний голод. Опять спливає снарядний голод. Тепер хочеться, щоб Пригожин. Шайгу! Ну, він вже цього не зробить. Що за... От мені дуже цікаво, якщо ти оціниш їх роботу арти і нашу, тому що всі кажуть, що це і є наша головна перевага. Чи їх багато, чи дійсно в них є снарядний голод, чим працюють, як працюють, якість, ну а потім про нас. Ну давай спочатку про них. Скажімо так, бувають випадки, коли кацапи дійсно використовують цих своїх недобітих воєнкорів з метою поширення дезінформації. От, панічний щодо себе? Тим більше в соцмережах. Ну, дивись, свої соцмережі, я не думаю, що там всі солдати читають, там буряти, удмурти, які приїжджають, у них доступу до інтернету не завжди буває, так. Да. Час у часу вони поширюють соцмережі для... Для нас. Да, да. Це, щоб передовий підрозділ, який теж, що від вас люди в окопі будуть читати, що написав якийсь ублюдок в телеграмі? Ні, питання, ура, побіжали вперед, питання який смисл? Питання в тому, що якщо там тобі надходить інформація з кількох джерел про те, що у них є снарядний голод, і ти вирішуєш послати туди особовий склад, і потім виявляється, що ніякого голоду у них немає. От, тому такі повідомлення треба все рівно перевіряти. Тобто, да, на них треба звертати увагу, але не брати їх за даність. Треба такі речі перевіряти, звичайно. Тобто ніякого снарядного голоду у них там нема? Ну, я би так не сказав. Якщо порівнювати із 22-м роком, то безперечно, отак от глобально, якщо брати по всій лінії фронту, то обстріли вже не настільки інтенсивні, як минулого року. Але це не значить, що вони припинилися взагалі. Тому що кацапська артуха, вона, на жаль, працює. Наскільки якісно, от за твоїм враженням? Чисельно, да. Якісно, я б так не сказав. От. Тому що у нас основна... Ну, дивись, ми були з артилеристами, наприклад, нашими, вони стільки разів розповідали, що от вони там працюють, тут прилітає снаряд, це означає, що типу, пора знімати, да, пора йти там в укриття. І вони кажуть, ми дякуємо Богу за те, що кацапи такі раки, ну, мається на увазі їхні артилеристи, що вони з першого разу не можуть попасти. От, тому що вони кожного разу, коли по ним там стріляють, то, ну, воно десь там улітає непонятно куди. І, є час знятися. І є час, да, звичайно ж, піти і зайняти позицію там в укритті. У нас арта, вона більш досконала, більш дальнобійна, в силу того, що вона сучасніша. Да, ну, звісно, західна. Вона, ну, західна. Не тільки. У вас є три чи не питаю ніяких найменувань, просто от, наприклад, ваш підрозділ, ваша бригада. У вас, я так розумію, українська і західна є? Без коментарів я не можу детально говорити, от, але працювати є. І працюємо.
Взагалі, от я досить багато часу провів з артилеристами під час попередньої ротації. Можу сказати, що хлопці просто настільки, знаєш, от, це такий потужний колектив. Я просто все своє життя в піхоті, знаєш, і в піхоті там, ну, от, якесь таке одне певне братство. В арті це інше братство, але все рівно братство, тому що твій розрахунок, це фактично твоя родина, навіть от якщо ти там працюєш з якимось іншим розрахунком, то все рівно ви там буквально за один день ви просто стаєте родиною, тому що кожен знає, що робити, коригувальник, там, ну, в общем, кожен номер знає, що робити. Номер обслуги, всі знають, що робити, і, знаєш, мені подобається от атмосфера на українських позиціях, вона завжди така, знаєш, дуже дружня і така по-хорошому зла. Просто я чому питаю ще про арту, тому що, ну, от, особливо, якщо брати вашу ділянку фронту, то кажуть, що, в принципі, я не знаю, чи це правда, що саме туди вони завозять величезну кількість старих, вже неякісних. Тобто все це якісне, вони зараз тягнуть або на Куп'янськ, або на Південь. А, типу, на Бахмут, Мар'їнку, Авдіївку, там, Верхньокам'янський, туди вони все тягнуть, коротше, дуже багато, типу, старя. І я не знаю, чи це правда, але нібито говорять, що дуже велику кількість оцих от красивих цифр Генштаба, які потім ми в кожному зведенні бачимо, це якраз теж, коли от, приїжджає, умовно кажучи, яка-то Д-20, зробить 5 пострілів, і її тут же наші прилітає. Що дуже лева частинка на вашому, на вашій ділянці. Це так, не так? Можеш це підтвердити? Ну, дивіться, Д-20 – це 152-й калібр. Так, да, я розумію, але у нього відстань, яка робота, я маю на увазі. Що для, вибач, для любого, навіть для краба, я вже не кажу, це, ну, як би... Для краба, так, да, але для піхотинця, в якого прилітає це 152-й, це абсолютно інше. Це жопа. І тому, якщо їх там стоїть там штук 20-30, то це насправді дуже-дуже велика сила. З цим треба рахуватися. Для них, звичайно, у них цього старя дофіга, і вони можуть його таскати, хоч там кожен тиждень. Таскають. І вони таскають. А питання просто в тому, що це от старе, воно застосовується по нашим бійцям. От. Тому неважливо, яке старе ми знищуємо, важливо, що ми з тим самим, наша арта, да, під наших артилеристів береже кров наших піхотинців. Це важливо. Дуже цікаво ще з точки зору от бронетехніки. Скажімо так, вони ж постійно жаліються, що у них, ну, вони не жаліються, але, типу, ми постійно говоримо, що у них реально вже починаються проблеми з бронетехнікою, що бронетехніка боїться виїжджати. Це так чи не так? І з їх боку, і з нашого боку. Особливо враховуючи дрони і все решта. Ну, про те, що у них проблеми з бронетехнікою... Ви не чули, так? Ми бачили свідчення ще минулого року, коли вони вже там почали розконсервовувати старьо. Але ж воно є. От. Старьо, звичайно, є. Ну, говорити про те, що у них вони лишилися без бронетехніки, це було б брехня, звичайно. Але ми можемо говорити про те, що ми накліпали досить велику кількість їхнього сучасного озброєння, мається на увазі там танки, типу прорив, от ми їх там продовжуємо кліпати час від часу ще одиниці. От, накліпало дуже багато. Т-72, там, Матали, Бехі, БТРи. 72-х. От, повіджимали, звичайно, теж чимало. Тому зараз у них є така проблема, що, бач, якщо у них раніше, знову ж таки, комплектація підрозділів була така більш-менш стандартизована цією бронетехнікою, то тепер туди теж заганяють там і 55, і все що угодно. Що, і Т-55 вже на фронті є? Ну, ходять чутки, що десь даже бачили. Ні, от відосики я ти теж бачив. Я, ну, але це якийсь їх резервний полк, який на полігоні, понімаєш, якийсь там жопі міра в Росії на Т-55. Я, от мені цікаво, чи на фронті вже їх зустрічали. Скажімо так, побачу особисто, дам знати. Та я сподіваюся, не треба його бачити, бо воно якби... Скільки там у нього дальність? 1.5 кілометра, але не дай Бог, танковий снаряд не гірший. Ну, я сподіваюся, що я його побачу в, такому, в безпечному стані. От, в забезпеченому. Да, але все рівно бачимо, що старі туди переганяють. Уже у них почали по волонтерам там гнати їм всякі буханки туди. Ну, таке. Буханки – це да. Це, звісно. Хоча я тобі скажу, що мені здається, от я згадую купу своїх підопічних. Вони і за буханку будуть дуже вдячні. Дивись, буханка дуже класна, якщо вона працює в Україні. Ну, само собою. Якщо ця буханка прожила там 50 років в Росії, на Росії, де дороги, коротше, бачать тільки по телевізору. Так вони нові виробляють, ти бачив? Вони вироблі буханки виробляють. Ну, тобто це смішно, звісно, але не смішно. Ну, як би да.
коли кожен день приходить запит на 20 машин, ти думаєш, а де їх, блін, брати? Вже скоро в Європі пікапів не лишиться, просто їх просто перестануть завозити, а ми продовжуємо їх потребляти в такому кількості. А якщо буханка буханкою, ну це теж, знаєш, корисна річ, вона ж їздить. Так. Особовий склад перевезе? Ну, я тобі скажу, наскільки людей евакуювали нашими буханками свого часу, і в 19-му році, і в 20-му, то машина непогана, звісно, але якщо її там порівнювати із Хамві або з іншими, то... Понятно. Або з М-ками 113-ми, то да, це... Добре, тоді от дуже цікава твоя точка зору. Я розумію, що якби твоя бригада постійно на Донеччині працює. Ну, так уж повелося з самого початку війни, таке враження, ви постійно там. Та, власне, тому вас Рубіж назвали, мені здається, на честь міста Рубіжного, де я просто людям пояснюю, якщо ви не розумієте, чому бригади дали ім'я Рубіж, то саме тому, що саме ця бригада, ну, я це слово героїчне, це просто буде якось навіть надто мало пафосно, тримала проти, не те, що переважаючих сил противника, ну, скільки проти вас діяло? 10-кратна перевага була практично. Так от, тим не менше, все одно ж всі з усіма спілкуються, більш-менш розуміють. Що відбувається от, з твоєї точки зору, от, чим категорично є, от, скажімо так, відмінність того, що відбувається, наприклад, на Південному фронті від того, що відбувається у вас? Мені особисто дуже складно судити про Південний фронт, тому що я там, на жаль, не був і не працював, хіба що з того, що мені розповідають мої друзі, в тому числі іноземці, які там працюють. Різниця в тому, що у них там така багаторівнева оборона, да, міні-поля там, звичайно, колосальні. Ну, вони є і на нашому напрямку, в принципі, теж. У мене от пару друзів, які заїхали сюди з пораненнями, це от якраз були мінні поранення від протипіхотних мін. Але там багаторівнева оборона, мінні поля, різниця, знову ж таки, то, що мені розповідали мої друзі, що коли вони займають, наприклад, російську позицію, то росіяни, вони відкочуються назад, от, і ця позиція, яка вже є у нас, вона фактично до них назад не переходить, вони там можуть, звичайно, її розбомбити, розстріляти, нанести артилерійський удар, от, але там вони сидять практично в глухій обороні, всі якісь спроби, а спроби не чисельні, повернути їхні позиції, ну, покращити якесь тактичне становище, у них абсолютно невдалі. От. Ну, але, знову ж таки, я там особисто не був. Якщо я там буду, то я наодмі розкажу детальніше. Ну, з того, що кажуть люди, які там, з якими я спілкуюсь, вони кажуть, до речі, вони там дуже, до речі, швидко намагаються приймати якісь, я б сказав, оперативні рішення. Тобто, от у них, наприклад, буквально на днях вони розділили велике там своє командування на дві штуки окремо, там Південь, Запоріжжя, і ти перекидають дуже швидко ті сили, ну тому що воно рветься з усіх боків, і вони намагаються його втримати. Ну, до речі, як подейкують, що нібито із вашого напрямку перекинули цих найкращих десантничків, забрали майже всіх. Ходили такі чутки, я їх теж чую, я їх не можу ні підтвердити, ні спростувати, але я можу сказати, що у казапів на Південному фронті у них теж такі досить упаднічні зараз настрої. Тобто вони розуміють, що їм доведеться робити жест доброї волі, тікати туди, відтягуватися на такмак, от, може, і далі. Тобто там дуже багато людей вже розуміє, що, ну, вони не вистоять і що рано чи пізно доведеться звідти лахати. Ну, будемо чекати і працювати далі. Дай Бог. Ну, саме тому, я і думаю, вони скоро почнуть велику мобілізацію. Я думаю, ти думаєш так само. Знаєш, як у них скрепи, традиції, ну так, у них традиція вересня-жовтні получать люблі. Да, у них традиція спочатку казати, що ніякої мобілізації не буде. Да, да, да. От, потім у них традиція цю мобілізацію, звісно ж, провести. Мене, наприклад, цікавить, скільки вони можуть мобілізувати цього разу. Тому що кажуть, між 400-700 тисяч. Тоді вони теж 500 тисяч казали, 300 тисяч. Ну, в результаті вийшло менше 300 набагато. Да. Ну, будемо бачити. В принципі, у них і так зараз вибирати не особливо, якби, особливо немає з чого, тому що у них дуже багато людей там і поїхало за кордон. Більше мільйона. І демобілізувалось уже в примусовому порядку на Донбасі. Ну, будемо бачити. У нас теж. Давайте не забувати. А то, як би, да, ладно, не будемо про погане, ну, але повірте, просто дуже, от, я не хочу, щоб наша розмова перетворювалася на те, що вона дуже часто буває там, знаєш, на позитивних ефірах, де все у нас прекрасно, і тільки виникає питання, якщо у нас все так прекрасно, чому досі вони в Криму і не в Ялті? Ну, от, просто тому, що у нас теж, на жаль, є втрати, і треба розуміти ціну того, що відбувається. Ну, кому я це кажу, але просто ціна, повірте, друзі,
Да, тут питання не в тому, що, знаєш, коли ми говоримо про втрати росіян, то ми робимо вигляд, типу, у нас втрат немає. Ми їх не розкриваємо з однієї простої причини, для того, щоб росіяни не мали оперативної інформації і не могли реагувати на тому чи іншому напрямку. Зрозуміло, що втрати, звичайно, є, і найкращі з нас загинули і в 22-му році, і моїх друзів дуже багато, і наших спільних друзів-журналістів теж. На жаль. На жаль, так. Але продовжуємо воювати, тому що у нас іншого вибору немає. Немає. Добре, такий момент. Я сподіваюся, це не є там суперсекретна інформація. Я так розумію, що у нас поступово переходить в армії перехід на західну стрілецьку зброю. Так це так і відбувається? Ну, ще минулого року я, наприклад, і в нашій бригаді бачу дуже багато західних зразків стрілецької зброї. От. З одного боку, це дуже класно, тому що зброя хороша, зброя сучасна, і платформи АР-15, і... Ну, арочки, звісно. Так, арочки, да, це, звісно, да. Да, це любов. Є мінус в тому, що це означає те, що забезпечення буде нестандартне, тобто різні калібри для різних типів стрілецького озброєння, це, звичайно, на мою думку, це погано. Мінус, да. Але я думаю, що івентуально ми всі перейдемо на 5.56 і, в принципі, будемо далі нормально працювати. Але калашів ще півфронту з калашами все одно ж, звісно. Ну, звичайно. Більше того, якщо ти маєш десь поповнювати БК, де ти поповнюєш. Ну, ні. Да. В тому числі, да, арку ти фіг у них з'являєш. Слава тобі, Господи, до речі, не треба, щоб вона в них з'являлася. Ну, бо просто от буквально кілька днів до тебе тут була от бойовий медик, то вона розказує, що ну, не треба думати, що вони такі тупі. Вони так само переклали всі ті американські, наприклад, настанови, які ми. Вони, ну, понятно, що не все так добре у них, але вони вчаться, на жаль. От, до речі, твоє враження. От якщо от порівнювати рівень там солдат, там лейтенант, капітан і вище. Ну от вони вчаться, не вчаться. Чому вчаться? Чи є якісь тенденції, які загальні, які за півтора року можна зробити, от з точки зору їх рівня підготовки? Те, що говорила ваша попередня гостя, вона говорила абсолютно правильно, і нам про це розповідали наші інструктори ще в 2016 році. Що так і є, що насправді кацапи поперекладали американські field manuals. І по них там розробляють якісь там власні СОПи і тому подібне. Але знову ж таки не розробили вони до 22-го року, нічого треба знати. Ну як би да, тому що є field manuals, а є російський статут, який, по-моєму, від 47-го року не мінявся. От тому такі справи. Ну, от це я розумію. А от тепер, якщо можна, от мені просто дуже цікаво, особливо, я ж впевнений, ти ж дуже багато спілкуєшся зі своїми бійцями. Тобто, ну от умовно кажучи, російський солдат зерця 22-го року, 23-го року. З точки зору його підготовки, готовності воювати і всього решта, от порівняй, що з ними відбулося? Дивись, 22-й рік на нас нападала професійна тренована армія, яка вважала, що вона не буде воювати взагалі, що вона просто проїде так от скрізь Україну, і, значить, ми будемо зустрічати її пірожками і цвітами. І шароварники. Шароварники ми, так. Да. Ця армія зразка 22-го року, ну, у мене хороші новини для них, тому що вони здохли, в принципі, майже в повному складі. Зараз проти нас воює, ну, воюють недобітки оці от. І мобіки. Да, з 22-го року. Мобіки, величезна кількість просто людей, яких там вирвали з якоїсь глубинки в Удмуртії, дали калаш, чувак там ще навіть російською погано розмовляє, і загнали на фронт. Були випадки, я, здається, казав, коли між мобілізацією і смертю у мобіка там могло минути там 6 днів. Да, його, ну, це там... минула осінь, друже, ти ж розумієш. Це от минула осінь, да, були такі випадки. І солдат, який сьогодні воює, ну, не солдат, а російський терорист, який сьогодні воює проти українського солдата, це може бути і мобік, може бути і професійний солдат, якого там... Ну, контрактник. Да, контрактник, якого підготували. Тому що, на жаль, в терористичній федерації триває і мобілізація оця от прихована, і триває інформаційна кампанія, триває пропаганда. От, вони там, звісно, кліпають. Те, що в них виходить на краще, це от пропагандистські ролики, дуже якісні, маю сказати. І, звичайно, таким чином вони тих от вчорашніх студентів, там якихось випускників, вони таким чином заволікають для того, щоб вони здохли в Україні.
Окей, а якщо з точки зору от, суто військової, тобто, понятно, да, мобіки, ну, але знову ж таки, та історія прекрасна, про яку ти кажеш, про 6 днів, понятно. Це історія, там, умовно, жовтня-листопада минулого року, коли вони свідомо пожертвували там соточки людей, просто щоб тримати фронт, а в цей час вони готували, умовно, 150-200 тисяч тих, яких проти, от, проти яких ми зараз воюємо, грубо кажучи. Ну, скажімо так, я маю на увазі з точки зору навченості. От наскільки вони навчилися воювати, давай так скажемо. От, ну, стандартний підрозділ, який воює. От як тобі здається, вони навчились воювати? З урахуванням всіх моментів. Знову ж таки, залежить від підрозділу. Бувають підрозділи, де вони воюють достатньо професійно, достатньо злагоджено. Це, це важливо. Але, як я вже казав, у них головна проблема полягає в тому, що там дуже багато різних підрозділів, з яких просто збивають солянку і кидають їх, умовно кажучи, от як один підрозділ кудись. І це, ну, не завжди робить, тому що взаємодія – це дуже важлива штука. Це, люди погано уявляють, наскільки це важлива штука насправді в бойових умовах. Але і казати те, що вони не знають, як воювати взагалі, теж, ну, неправильно. Да, неправильно. Просто наша підготовка, вона вища. Я от говорив з нашими піхотинцями, вони кажуть, що якби у нас війна тривала виключно з допомогою стрілковки, то ми б цю війну вже виграли іще минулого року. Тому, отак, що, тому що наш рівень підготовки наших піхотинців, він колосальний. Там не порівняти з кацапами. Це от якраз історія з НАТО, яка допомагає. Так, так, так. Тобто кацапів всі боялися, не розуміючи того, що вони бояться не стільки от кацапського солдата, оцього Ємелю, да, там, умовно, танку, із Рязані, да, скільки 10 тисяч танків і ці от сотні їхніх там винищувачів. А по суті так і є, тому що русський Ванька, ну, він, типа, його можна навчити, звичайно, воювати. Ну, але ж знову ж таки, ми хто? Ми є захисники нашої землі. У нас за спинами наші родини. І якщо ми не будемо воювати, то що нам робити? А от за що вони воюють? От, ну, я не кажу, там є ідеї, там, от, ну, потрапляють. Що вони кажуть? От, банально гроші. Просто гроші? Просто гроші. Угу. Просто гроші і таке там поваровати, ну, помародьорить. І все, тобто ніяких там проклятих сатаністів, натовці там убивають там наших дітей. Є, звісно, і ідейні такі уроди, але в першу чергу це, звичайно, бабки і помародьори. Тому що, ну, що це ти мародьориш під Бахмутом? Де це, там уже мародьорить? Це стиль життя. Так, блін, там унітаз десь саджать. Так який унітаз, друже? Ну, там вже там все розбахано не те, що в хлам, в м'ясо. Вже рік як, напевно. Що ти там помародериш? Ну, минулого року вже, да, намародерило там, звісно. Але, ну, це у них стиль життя, розумієш? Якщо твій стиль життя в Росії – це страждання 24/7, тому що життям це не назвати, то отакий от шанс, як повоювати в Україні, щось там намародерити і заробити бабла, то для росіян це нормальна тема. Для нас, звісно, що їхній стиль життя, що така тема, це був би ужас, тому що, ну, ми так не живемо, ми українці, ну, да, у нас абсолютно інше розуміння про те, як має життя виглядати. Да? А для них от страждання 24/7 – це норма, тому тут, звичайно, у них з'являється вибір. Окей, продовжуємо цю історію. От якщо оцінювати, там, пам'ятаю постійно, там не тільки Орікс, там багато хто веде підрахунок там знищених російських офіцерів, там реально, наприклад, знищених там лейтенантів, капітанів, там реально вже там, ну, 3-5-6 тисяч не солдат, офіцерів. Як тобі здається, ну, тому що багато хто говорить, типу, що їх головна проблема це верховне командування, типу, і рівень там штабу там. Ну, понятно. Але, типу, що на тактичному рівні офіцери у них очень даже на рівні постанів. Чи ні, вже ні. От, знову ж таки, от, по досвіду твоєї бригади, наприклад. У них дуже багато офіцерів мінусується на фронті. Це факт. Чому? Тому що, знову ж таки, якщо великі проблеми зі зв'язком, то їхні офіцери, вони зобов'язані приїжджати на передові позиції, перевіряти, і вони там часто стають хорошими русскими. От. Ну, а взагалі, да, бачиш, у нас, скажімо, доктрина наша, да, полягає в тому, щоб знищувати їхнє командування, їхніх офіцерів в першу чергу точними ударами по командним пунктам. І ми, до речі, це робимо регулярно, часто і з задоволенням. Тобто, якщо дивитися там щоденні звіти того ж самого Генштабу, то ми можемо побачити, що по командним пунктам противника було там нанесено за добу там 20, 30, 50 ударів. І треба розуміти, що дуже багато цих ударів є ефективними. Тобто, якраз ті от капітани
капітани, майори, полковники. Оце ми якраз говоримо про них. Ні, ну я тобі скажу, що лейтенант ще дуже важливий. Лейтенантів, звичайно, у них теж генерал досить. У них сержант, я так розумію, це таке собі в армії. У них лейтенант найважливіше, молодший лейтенант. Це молодший лейтенант, так, мальчик молодой, з такою от головою, перегруженою всіма проблемами, тому що у нього немає нормального сержанта, як в нормальній армії. І я думаю, що це, от, до речі, теж одна із причин, чому вони там дохнуть в такій кількості. Це дуже добре. Окей, ну і тепер ми нарешті до стратегічного рівня добралися. Я розумію, що ти зараз кажеш, як капітан, це не моя сфера відповідальності, але все одно я тут тебе не як капітан, а просто як людина, яка на війні 14 року і яка про цю війну знає, хоч і не все говорить, все. Якщо оцінювати, от, скажімо так, стратегічне те, що зараз відбувається, тобто, ну, от у мене питання номер один. Це зараз найважливіша тема в західних експертних колах, я думаю, ти сам це читаєш, англійською ти володієш добре, де обговорюється, чи правильно зробило українське командування, що не відходило з Бахмуту, от як ми це зробили в травні, і це дійсно був дуже правильний крок, який, ну, ми бачимо його результати зараз на фронті. Чи треба було класти стільки людей, тому що, мовляв, ми відправили найперевірніші типу твоєї частини, найкращі, туди, на Донецький фронт, щоб, значить, от, типу, стримувати наступ, а типу на півдні у нас пішли в нас наступ нові бригади, ну і їм прийшлося на власній крові, на жаль, вчитися наступати, і вони то навчилися, але, ну, ціна теж. І, коротше, чи це було правильне рішення, чи не треба було от саме за саму міську забудову триматися, тим більше, коли проти нас, типу, йде штурмова піхота, цей вагнерівці, які якраз вміли воювати саме в міській забудові, і це те, чого вони любили і хотіли, проти чого готували. Просто цікава твоя точка зору. Ну, дивись, воювати в міській забудові, в принципі, ми вміли краще, ніж вони. Чому? Тому що ми фактично весь 21-й рік провели на навчаннях за тематикою боїв в місті. Це саме моя бригада, бригада Рубіж. І міська забудова, різниця від бойових дій там в полі і від бойових дій в місті в тому, що в місті у тебе дуже багато укриттів, місць, які можуть бути використані як укриття, місць для засідки, мінування і чого завгодно. Тобто бої в місті, вони якраз вимагають професійного підходу, вони вимагають участі професіоналів. Таких фактично, як моя бригада, як це було і в Рубіжному, і в Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Тобто там працювали люди, які фахово навчені працювати в місті. Хоча наші хлопці, вони однаково добре працюють і в полі, і в місті також. Тобто ти вважаєш, це було правильно до останнього триматися саме за ці міську забудову, а не відійти на ці панівні висоти і, ну, як зараз, і потихеньку їх обтискати? Я не можу оцінювати дії вищого командування. Звичайно. Тому я цього робити не буду, але я можу сказати, що наші хлопці там працювали дуже ефективно, звичайно. Угу. І у росіян не було іншого виходу, як просто рівняти квартали. Квартал за кварталом. Да, квартал за кварталом. Ну, звичайно, якщо ти просто їм віддаси це все і відійдеш, то вони там закріпляться і у них будуть свої укріплення. І сполучення, і укріплення, і фактично вся ця інфраструктура, вона буде використана ворогом. Тому, звичайно, ми нашими наявними силами і засобами повинні зробити все, щоб до останнього, скажімо, варіанту, да, не допустити таку картину. Почув. Задам тупе питання. От поява на фронті західної авіації, що змінить з твоєї точки зору? І чи змінить вона, чи стане вона геймченджером? Я не пілот, але з точки зору піхотинця, я скажу, що, звичайно, ми всі будемо вітати появу авіації. Тут навіть немає різниці особливо, чи вона західна, чи вона там вироблена ще з часів СРСР, так як вона зараз літає. Да? Головне, щоб вона була. Чому? Тому що штурмова авіація, вона необхідна нам в першу чергу для подавлення і ворожої артилерії, і ворожих ПВО. І якщо ти збираєшся штурмувати російську позицію, де перед якою знаходиться мінне поле, то це мінне поле спочатку треба розчистити, якщо ти хочеш штурмувати з допомогою техніки. Бо, знову ж таки, тактика малих груп, яка там зараз використовується, ну, вона не завжди ефективна. Да? Угу. Бувають випадки, залежно, знову ж таки, від місцевості, від погодних умов і від розташування сил противника, що треба застосувати техніку. Для того, щоб техніка підійшла, необхідно розчистити мінне поле. Для того, щоб розчистити мінне поле,
було необхідно туди прислати іншу техніку. І це все займає величезну купу і часу, і зусиль, і сам розумієш, що росіяни наносять удари і артилерію, і авіацію своєю. Тобто, в доктрині такої армії, як армії США, дуже чітко прописано, що під час наступальних дій завжди застосовується авіація, яка спочатку розносить абсолютно все, потім туди має можливість зайти техніка, і потім вже солдати зачищають. Да. Тобто вони зберігають життя особового складу. У нас зараз таке завдання, яке, по-моєму, не виконувала жодна армія НАТО. Яке вона перед собою даже ніколи не ставила. Просто, знову ж таки, наявними силами і засобами. Без переваги в повітрі, близько ніякої переваги. Так, да. Зробити все дуже чотенько, дуже швидко, так як там... Прорив фронту. Да, прорив фронту і прорив оцих от колосальних загрожень, цих ліній оборони, які там були нариті за півроку кацапами. Це колосальна героїчна робота, і дуже багато тих, хто там десь за кордоном нас критикує, вони не розуміють, що з цим не мала справи жодна армія НАТО до нас. А от, до речі, ти як людина, яка дуже багато ще 16 року спілкувався із, з будь-якими солдатами, американськими, британськими, канадськими, там будь-якими іншими. От є розуміння взагалі от того, що відбувається зараз на фронті? Бо я іноді, коли читаю там деяких там генералів, які ніколи не воювали, в мене таке враження, що вони вважають, ну вони взагалі не відстрілюють, що відбувається. Чи ні? От, ну, наші союзники до кінця розуміють, що відбувається на фронті? Чи просто ті, хто розуміє, нічого не говорять, а просто мовчать? Є, скажімо так, розуміння є, безперечно, але воно не завжди і не у всіх. От, дуже багато, звісно, таких спікерів є, які продовжують якби грати в цю гру, да, там ті невдалий наступ. От. Ну, багато хто з них передбачав, що Україна паде 561 день назад. Угу. От, тобто там за тиждень, да, за тиждень війни. Багато хто з них передбачав, що ми там три дня протримаємося там, чи пару тижнів. І ми говоримо про експертів не просто тих, які, знаєш, там говоряча голова десь в студії, а ми говоримо про реально генералів, про людей на великих військових позиціях, які працюють там в, ну, в великих агентствах і, і установах. О, тобто ці люди на повному серйозі стверджували, що от все пропало, що на Україні можна поставити хрест. Вони помилились. Ну, вони помилились, я тобі скажу, що те, що вони бачили, з офіційних звітів давало йому відповідні, я би сказав, висновки робити. Ну, якщо, вибач, будь ласка, ти бачиш, як у тебе вище керівництво виходить, каже, що у нас там війни не буде. Вони такі думають, ну окей, значить, вони не хочуть воювати, напевно. Ну, камон. Ти ж читав ці публікації, де американці кажуть, що Залужний до останнього не показував навіть плани там через різні причини. Американці навіть не знали, що насправді армія то готується, ще як готувалася. Ну, якби, слухай, у нас суверенна країна, у нас там свої військові секрети мають бути. Ми не зобов'язані ними ділитися. Так. Тобто все залежить від того, там, наскільки наша, наскільки в дружніх стосунках там наші країни, чи є ми союзниками і тому подібне. Тобто я бачу тут такий варіант. Те, що там пан Залужний, не, генерал Залужний не ділився там своїми секретами, не посвячав їх там. Ну, це так пишуть американці, я не знаю, чи це так є. Да. Я теж не знаю, чи так воно є насправді. Ну, але я думаю, що якби так було, то він мав би абсолютно всі причини так робити. Ну, ладно, все, я не буду в цю тему лізти, бо дійсно, ти ж все-таки військовослужбовець, діючи, тобі це обговорювати, а потім там, тільки слово, я вже Україну вже там червоний телефон з криками «Отставить!» Я готовий західних експертів критикувати, звісно, тому що дуже багато з них дійсно, скажімо так, недооцінювали Україну і українців. Дуже багато з них не знали, в принципі, взагалі, ну, що ми таке і з якого боку до нас підійти. От, я звичайно, звинувачую в цьому поганий маркетинг наш, міжнародний. Не тільки це, ну, я ж кажу, тільки тому, що ти військовослужбовець, не будемо тобі робити проблем. Я зараз опять свою зрадофільську пластинку включу, хто в цьому був винен, і з прізвищами, з датами, з зірваними дозами і так далі, тому подібне. Ладно. Менше з тим. Дякую тобі дуже за розмову. Я просто хочу побажати тобі як військовому, щоб твоя бригада
була саме тією, яка вставить український прапор на Рубіжну. Це було б, мені здається, дуже якось символічно, погодься. Бригада Рубіж повернулася. Ну, ні, потім ще й над Станицею Луганською, само собою, і там куди вже треба. Але я маю на увазі, ну от Рубіжне. Я дуже сподіваюся, що все-таки бригада Рубіж встановить прапор, і це буде дуже і правильно, і особливо чесно, ще й по відношенню до тих бійців, які там лишилися, на жаль, загиблі ще в 22-му році. Дякую тобі дуже за розмову. Це був капітан Андрій Куліш, прес-офіцер бригади Рубіж, найпопулярніший військовий блогер країни. Підписуйтесь на його канал «Оператор Старський». І також на український теж хай підписується. Український, на жаль, поки що не веду. Я думаю, що після перемоги. Ну, але на «Оператор Старський» підписуйтесь прямо зараз. Дякую тобі дуже. Дякую. Величезний привіт всім твоїм побратимам, твоєму командиру Артему Ілюхіну. Він же полковник чи генерал? Полковник. Полковнику, так. Дякую дуже. Почуємось.